На цій кухні у Вашингтоні сестри Дарун, Анастасія та Віра готують українські страви із американським смаком. Боже мій, це просто неймовірно. Ми відкривали європейський заклад, але ми дуже хотіли додати українські, Україна – це Європа, українські страви, які були, як ми говоримо, infused with European touch, такі, щоб подобалося американцям. У нас всі, хто пробував сирники, вони такі, блін, це так смачно. Ми дуже хотіли, щоб люди бачили і вже дізнавались про Україну більше. Сирники, борщ, млинці, таке щось, що от ти куштуєш, і ну там Франція десь в сторонці. Їхнє кафе «Ділайт» у районі Адамс Морган відомо вашингтонцям як ідеальне місце для бранчу. І з самого ранку сюди вишуковується черга із охочих насолодитися сніданком, який плавно перетікає в обід. Ми тут вперше, святкуємо день народження моєї сестри. На сьогодні день народження, і нам тут дуже сподобалося. Дуже затишно, смачно, і ніби ми побували вдома. Власниці, сестри Дарун, родом із Білої церкви. У 2018-му до Вашингтона переїхала Настя, а за кілька років на вмовляння сестри погодилась і Віра. Дівчата вирішили відкрити своє кафе, і у січні 2022 року двері «Ділайт» відчинилися для відвідувачів. Хоча шлях до цього був непростий. 7 місяців сестри шукали приміщення, а потім приводили його до ладу власними силами. 20 і 29 років. Ми коли відправляли запити на будівлю, щоб зняти будівлю, на нас всі дивилися. Мені здається, вони крутили пальцем у візка, тому що в нас був звичайний бізнес-план, у нас був мінімальний стартовий капітал. Справді, я зараз згадую, як ми відкривалися, і хочеться або і плакати, і хочеться і від щастя, і від болю, тому що було так важко. Були такі емоції, коли їдеш, встаєш о 5 ранку, а приходиш додому там в 11-12. У нас це було по черзі. Бо коли мене накривало, Віра така, та все буде добре, що ти не переживай, ми молодці, ми справимося. Подивись, у нас все начебто по плану, нічого, все супер. Потім Віру накривало, і я така, так, собери раму. Треба цим всім покінчувати, чим швидше, тим краще. Не переживай, все в нас вийде. Мені здається, що ми такі, тому що нас закаляли саме дитинство. Батьки дуже сильні трудоголіки. З поїзда встали в 4 утра, сіли і вже на роботу. Всього за 2 тижні після відкриття у «Ділайт» сталася пожежа. Підпалили вуличні декорації. 28 січня ми приходимо, у нас все згоріло, тут все в диму, ну, неможливо знаходитися без маски. І ну, я така, ну все, закриваємося. Однак частину ремонту покрило страхування, а іншу допомогли зібрати небайдужі жителі району. Люся, ми з Вірою за 3 дні... Нам накидали там 1010. Просто в нас така історія за історією, підтримка. Всі приходять, всі ресторани кажуть, якщо вам треба, кухню нашу користуйте. У нас приходить день зарплати, і я така, Настя, ми живемо. Після 2-тижневої перерви «Ділайт» знову відкрили, і кафе стало українським осередком. Вдома почалась повномасштабна війна. Із 7-ї ранку тут стояла черга небайдужих вашингтонців, які приходили, щоб підтримати Україну і задонатити гроші в обмін на символічні печиво із прапором. Люди приходять не тільки задонатити, але й поплакати з нами, і емоційно підтримати. І це просто тримало нас на такому плаву. Ми приходили в 6, бо в нас 7 вже стояла черга, бо 8 ми відкривалися. Нас отако, ми в 2 закривалися, бо нас не було що продавати, бо все вже, ну що ж, ну просто давали донати. Сестрам вдалося зібрати на потреби ЗСУ близько 50 тисяч доларів. Дівчата відправляють в Україну аптечки, турнікети, плитоноски, закуповують дрони та машини. Усе це для друзів і родичів, які захищають батьківщину. Ці діти, з якими я спілкувалася і навчалася навіть з дитячого садку, дуже багато з них теж воює. І вони там бачать, що я роблю якусь допомогу. Бо ми це все публікуємо, і вони пишуть там, Настя, можна нам? То, ну, яке я маю право відмовити? Ну, що я за людина, щоб сказати ні?
Для збору коштів сестри влаштовують у кафе тематичні вечері, а також продають роботи українських та місцевих митців. Якщо грошей на якусь покупку не вистачає, вони докладають із власної кишені. У нас всі рідні, батьки, там однокласник пішов. Я його знала, просто він вчився в іншій школі, і він загинув. Знаєте, його мама, мені здається, вона б дала все, що можна було, тому що щоб син був живий. А мої батьки живуть, тому що він загинув. Крім донатів на ЗСУ та гуманітарні потреби, сестри Дарун допомагають українським переселенцям з роботою. Як, наприклад, Лілії, яка приїхала до дочки у Вашингтон за 10 днів до початку повномасштабного вторгнення і лишилася. Я прийшла як відвідувачка. Мені так тут дуже сподобалось одне блюдо. Я б так подумала, ой, класно було б тут працювати, я би їла таке. Підійшла, запитала, чи потрібно їм працівники. Вони сказали, так, їм потрібно. І так я попала сюди. Ділайт стала для Лілії другою сім'єю. Мені не вистачає от іменно таких родинних зв'язків. А тут я відчула цю родинну якусь допомогу. Дівчата мені допомагали. І дуже, дуже спокійно, ніколи не відказують. Більше українських кухарів, більша різноманітність страв. Сестри Дарун люб'язно погодились приготувати для нас справжні сирники. Раніше сир для них привозили із України, а тепер імпортують із Латвії. А як придумали назву Ділайт? То є вірна ідея. Ми хотіли щось прив'язати до нашої фамілії, татового так званого ім'я. Так як ми хотіли дизайн зробити весь світлий, тому ми прив'язали саме ім'я ресторану до світла. Так як в переводі буде «Light», а так як ми дійсно хотіли залишити щось від свого ім'я, то ми взяли нашу першу літеру «D». Так і вийшло «D-Light». За розмовою ми завершуємо приготування. І чесно, я тут не для того, щоб опановувати рецепт. Так, чекайте, треба я покасую. Ну, все неймовірно смачно. І сирники реально смакують, як вдома. Так. Ну, так все і починається. Оператор Діма також не може стриматись і порушує усі закони кінематографу. Дуже вам дякую за ці просто 5 хвилин побути в мами на кухні. Скажи? Дуже незвичайно. Угу. Це дуже незвичайно. Спробувати ці страви доводилось і непростим відвідувачам столиці. В українське кафе приходять американські конгресмени та сенатори, посли і навіть навідувався прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Він поїв у нас, такий прекрасний мужчина, дуже приємний, попив чаю. Настоящий британець. Five o'clock time. Попив чаю, ми такі, ну класно, приходьте ще, до побачення. Я говорю, і він через якийсь час став прем'єр-міністром. Я така, я... Коротше, фоток у нас з ним немає, але мама знає, що це у нас в копілочці. Але найбільша гордість, кажуть дівчата, коли до них приходять українські військові. Це кланяться, треба кожен день на колінах цілувати землю, тому що безцінно. У Ділайт затишно і смачно, а сестри Дарун дають можливість на час обіду повернутися відчуттями додому. Ми представляємо культуру, ми представляємо гостинність, ми представляємо мову, прихисток і, як мінімум, якусь частину надходжень до націних в Україну. Тому всі, хто шукає прихистку, приходіть. Хто хоче скуштувати сирничка, борщика з м'яском, теж приходьте. Марія Ульяновська, Дмитро Савчук, Дмитро Мельник. Голос Америки.